І як відрізнити справжнє шампанське від фальшованого, з'ясовувала Валентина Доброта. Цей виновий цех зовні нічим не відрізняється від звичайного виробництва. Різниця лише у вмістимості пляшок. Лінія розливу – тара, як вигристо вина. Утім, технологія геть не та. А його просто газували. У цеху, каже Сергій Білан, крім продукції, а це 18 тисяч пляшок, фальсифікованого напою були і балони з вуглекислим газом, завдяки якому з вина і робили шампанське. До такого напою на заводі класичних шампанських вин ставляться скептично. Нібито він і має право на життя, але назва мусить бути інша – іскристи, а не ігристи. Газують вино в шампанське нині досить часто, каже Валерій Романовський. А подекуди виноматеріал узагалі заміняють яблучним концентратом. Там нічого хорошого не буде. Справжнє шампанське – це результат подвійного бродіння, насичене вуглекислотою, який нікуди вийти. У пляшці зі справжнім ігристим тиск утричі вищий, аніж в автомобільній шині. Через це під час відкорковування і присутній ефект вибуху. А от за бульбашками, які з'являються після вибуху, і визначають справжність напою. Штучна сатурація проходить. То бульбашки, вони крупніші, ви можете їх побачити. Вони схожі на звичайну газовану воду чи там солодку воду, і вони дуже швидко виходять. Коли натуральним способом насичується вуглекислотою, воно дуже довго і повільно, і ці бульбашки маленькі, дуже довго і повільно виходить. Бульбашки – це фактично єдина різниця між справжнім та підробленим. За смаком невибагливому споживачеві напої не відрізнити. Для того, щоб поняти по вкусу, нужно, вот, скажем, быть очень серьезным специалистом, перепить очень много конкретно этого вина. Скільки саме підробного алкоголю на вітчизняному ринку, однозначно сказати важко. Заведено відштовхуватися від кількості виробленого спирту та виноматеріалу. Різниця між тим спиртом, який офіційно виробляється в Україні і який імпортується, і фактично тим спиртом, який розливається у пляшки, десь процентів, мабуть, 30. Перед Новим роком зазвичай колотять саме шампанське. Відверту підробку можна визначити за повторним використанням пляшки. Зовні можуть бути залишки клею, усередині – осад. Якщо ж виробництво легальне, то замість шампанського можна отримати газоване вино. Шкоди не буде, але й задоволення сумнівне. Валентина Доброта, Валерій Сетюк, Спецкор 2+2.